Я не кажу, що світ помер у 2036. Але не помиляються. Гэты свет помер значно ранее. Umbrella. Компанія, обложена скандалами, зараз намагається відбудувати себе. Стара Umbrella робила помилки. Ті речі, якими ми займаємося сьогодні, можуть змінити світ. Серіал Netflix. Ми маємо проблему. Лека змішає у себе Т-вірус. Т-вірус створяє монстрів. Мільярди помруть. Всім забій свої зяпи. А в дупу. Зло. Жо. Не сопротивляться. Эволюция навала. Шлюха, это тяжко. Пристанок зло. 14 липня.